Керувати своїм часом тернополянам стане легше. Принаймні, так обіцяють в міській раді. Для мешканців Тернополя розробили електронний кабінет. Це спеціальний портал, де зібрані найактуальніші адміністративні послуги. Він дає доступ до будь-яких електронних сервісів міста. На порталі ви можете замовляти електронні послуги, бачити статус їх виконання і таким чином повністю зменшити витрачання свого часу на те, щоб відвідувати якісь заклади міської влади. Щоб скористатися порталом, треба авторизуватися. Для цього вам буде достатньо лише мати електронний цифровий підпис. В першу чергу ми презентуємо цей портал, на якому ви зможете електронно отримати будь-які копії рішень Тернопільської міської ради, виконавчого комітету, засідань депутатських комісій або копії якихось інших розпоряджень, які офіційно приймаються органами місцевого самоврядування в місті Тернополі. Також на цьому порталі є можливість переглянути дані з реєстру громади, мова йде про місце реєстрації, також дізнатися про кількість осіб, які зареєстровані за вашою адресою. Ми працювали ще і над цією іншою стороною, так, ті люди, які обробляють. Безпосередньо в нас є новий документообіг, і цей запит автоматично надходить в центр надання адміністративних послуг в їхню систему. Адміністратори ЦНАПу його реєструють, і одразу ж він попадає на розгляд відповідний орган, який надає готові копії рішень. Тобто на сьогоднішнього дня воно робиться дуже швидко, для того, щоб не передавати паперові документи, воно все повністю в електронній формі, від етапу створення заявки до етапу отримання документів. А далі вже відповідності до того, на кого ці функції покладені. Перші кілька місяців електронний кабінет мешканця працюватиме у тестовому режимі, а всі охочі зможуть залишити свої відгуки та пропозиції стосовно послуг, які ще потрібно додати.